9:00 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських армійців поранені внаслідок ворожих дій на Донбасі. Їх шпиталювали. Загалом за попередню добу 12 атак. У напрямку Світлодарська противник вів прицільний вогонь із великокаліберних кулеметів. Біля Водяного та Павлополя скинув з безпілотників осколкові гранати, а також обстріляв українські позиції з гранатометів і стрілецької зброї. Докладніше про ситуацію Руслан Сміщук. Це передові позиції на Світлодарській дузі. Лінія фронту тут вдається вглиб непідконтрольних територій. Ситуація останнім часом доволі напружена. Гадять всього, що в них є, крім стрілкотні. Дистанція між лініями окопів дозволяє супротивнику частіше застосовувати великі калібри. Днями, наприклад, декілька годин поспіль ворог обстрілював армійців з мінометів. Найімовірніше, хотів знищити бойове обладнання, переконані вояки. На протязі трьох годин противник активно застосовував різні види озброєння, тобто по хаотично розкидаючи снаряди по лінії нашого взводного опорного пункту. Це було ціленаправлене, такий потужний обстріл по всій, можна сказати, по всій лінії нашого взводного опорного пункту з таким більшим наголосом на центральний пост. Так як я повторюся, противник хоче вивести з ладу обладнання для спостереження. Крім того, час від часу впритул до армійських позицій намагаються підходити нечисленні групи ворога. Чи то розвідники, чи то диверсанти. Немножко напряжено. Провоцирують частенько нас з наступлення темноти. Починають питатися стріляти. Там от вивозки от було десь неділю назад. Тут питались ночі. Два чоловіка було замечено. Пытались зрить по балке. Где-то метров, можно, 500, где мы заметили. Не заметили, может, и ближе были б. Вояки відігнали їх кулеметною чергою. Загалом від початку тижня ситуація на Донбасі дещо стабілізувалася. Її контролюють українські військові. З Донеччини Руслан Сміщук, Богдан Саврудський та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Статистика поширення ковіду в Україні погіршується. За минулу добу 7866 нових заражень. Найбільше інфікувалося на Харківщині, Львівщині, Донеччині та у столиці. Ушпиталили за добу понад 2000 хворих. Померло від ускладнень 123 пацієнта. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовані понад 5 250 000 українців. І сьогодні вся Україна у жовтій карантинній зоні. Школи працюватимуть за умови, що 80% їхніх працівників щеплені принаймні однією дозою вакцини. Для молодших класів і дитсадків зробили виняток, їх закриють лише, коли регіон опиниться в червоній зоні. Театри і кінотеатри можуть бути заповнені до 2/3 місць. У кафе і ресторанах не більше, ніж 4 людей за столиком, а в спортзалах одна людина на 10 квадратних метрів. Носити маски в громадських закладах, транспорті, а також дотримуватися дистанції залишається обов'язковою вимогою. Інакше обіцяють штрафувати. Зокрема, в Києві заявили, що за порушення протиепідемічних вимог штраф для підприємств стартуватиме від 34 тисяч гривень. І цього тижня у МОЗі заговорили про обов'язкову вакцинацію освітян. Як педагоги працюють зараз і які норми планують впровадити урядовці? Про це в репортажі Сніжани Сидорок з Рівненщини. Світлана Гемберх – учителька музики. Вона однією з перших вакцинувалася проти коронавірусу. На початок навчального року мала два щеплення. Мало того, що я відчуваю велику відповідальність кожного вчителя за те, що ми несемо відповідальність за дітей, контакти наші з батьками. Тому, звичайно, вакцинація була для мене дуже важливою. У школі, де викладає пані Світлана, працює 66 педагогів та 18 техпрацівників. Щеплених майже 92%. Тож, попри жовту зону карантину, учні цієї школи знову сядуть за парти. Проблема, не буду говорити, існувала, але існувала тільки з технічними працівниками. Бо технічні працівники чомусь переконані були, що це важко, що це погано переноситься. Однак таких шкіл, які виконали норму вакцинації, у Рівному ще напередодні лише 8 з 39. Чиновники від освіти зауважили, педагоги щеплювалися неохоче. На 1 вересня воно було в межах десь 30%. Зараз, коли ми говоримо, вже додали першу дозу вакцини, по-моєму, було станом на вчора 64%. Упродовж
щодня школи в буквальному сенсі боролися за право навчати офлайн. Мобільні групи медиків щеплювали вчителів на робочих місцях. Зрештою, до кінця дня норму вакцинації виконали 15 закладів. Дев'ятикласник Дмитро – один з тих, хто сьогодні йде до школи. На дистанційному навчанні дуже складно вчитися. То, що ти вдома, ти більш розслаблений, тебе більш хоче взяти лінію. І ти не можеш повністю сконцентруватися на навчанні. Загалом на Рівненщині свої двері для учнів відчинить лише третина освітніх закладів. Решту переведуть на дистанційне навчання. Натомість дитсадки працюватимуть по всій області, аж доки регіон не потрапить до червоної зони. Втім, це може статися доволі швидко, кажуть медики. На теренах Рівненщини останні 7 днів спостерігається найгірша динаміка. По Україні ми маємо 100% нарощування динаміки госпіталізації. Це очікувані показники, зважаючи на той рівень, незадовільний рівень вакцинації, яку ми наразі маємо. Нині на Рівненщині двома дозами щеплені трохи більше, ніж 110 тисяч людей. Це навіть менше, ніж 10% населення області. Ольга Клюєва, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівне. Державна діяльність, тиск на керівництво країни і дестабілізація політичної ситуації. Такі версії замаху на першого помічника президента назвали у поліції. В офісі глави держави напад на Сергія Шефіра вважають спробою вбивства. А сам Володимир Зеленський пообіцяв нападникам сильну відповідь. Чорна Ауді, в салоні якої поруч із водієм був Сергій Шефір, рухалася в бік Києва. Раптом з боку лісу пролунали автоматні черги. У водія поцілили тричі. Попри поранення, він зміг дотягнути автівку до паркувальної зони одного із супермаркетів. Кермувальника ушпиталили. За словами медиків, його життю нічого не загрожує. Їхали, вдруг роздались вистріли, ранили водителя. Водитель молодець, поїхав далі. Понятно, що ми ускорились немножко. Було жутковато. Тут же я позвонив в поліцію, міністру МВД, тут же сообщив, куди слідує. Поліцію оголосили спецоперацію «Сирена». Нападників розшукують. На місці, куди доїхало авто, працюють слідчі. Щодо версій замаху, то їх у правоохоронців декілька. Усі пов'язані з професійною діяльністю першого помічника президента. Три основні версії, які розглядає Національна поліція. Це в зв'язку з державною діяльністю потерпілого, з метою тиску на вище керівництво держави і з метою дестабілізації політичної ситуації в нашій державі, в тому числі розглядається версія за участю спецслужб іноземних держав. Справа на контролі. Президент Володимир Зеленський, який зараз перебуває у США з приводу останніх подій, записав відеозвернення. Пообіцяв нападникам максимально жорстку відповідь. Хто за цим стоїть, скажу відверто, не знаю. Поки що. Які це сили можуть бути внутрішні або зовнішні. Але силами не вважаю їх, тому що передавати мені привіт пострілами з лісу по автомобілю мого друга – це слабкість. А ось відповідь буде сильною. Тарас Пилипець, Кирило Воронков, В'ячеслав Фролов. Новини, телеканал «Інтер». Кримінальні розбірки у центрі Черкас. У поліції нашим кореспондентам надали відео з камер спостереження нападу на кримінального авторитета Михайла Козлова. Той саме перебував у кав'ярні, як туди увірвалися кілька невідомих у балаклавах у чорній уніформі. Закричали, що вони з СБУ, тому опору їм ніхто не чинив. Нападники з автомата розстріляли Козлова і втекли. Охоронці намагалися доправити потерпілого в лікарню, але не встигли. Дорогою він помер. Машину стрільців за годину знайшли спаленою на одному із пляжів. Незвичний виступ гучною промовою з трибуни Генасамблеї Володимир Зеленський завершив свій візит до Нью-Йорка. Чим так запам'ятаються його слова в ООН? Дмитро Анопченко слухав і зібрав головні меседжі. Таких слів критики ООН давно вже не чула. Ми хочемо оживити ООН. Може, для цього ООН має рухатись, бути мобільними, швидкими. Це було неочікувано і, вочевидь, сміливо. Зеленський сказав публічно те, про що всі давно вже кажуть у кулуарах. Ми діємо не як лідери, а як політики.
якщо порахувати на всі ці в лапках, ми рішуче налаштовані, ми підтвердили спільну зацікавленість у подоланні, ми домовились суттєво посилити співпрацю, скільки ми витратили часу, паперу, енергії. Це я нагадало, а можливо і дійсно так стояло завдання перед спічрайтерами. Знаменитий виступ Грети Тунберг тут же в Об'єднаних Націях 2 роки тому. Інша справа, що тоді про неефективність світових структур казала дівчинка, ну а зараз президент, та ще й під час високих дебатів. У промові Зеленський торкнувся й інших тем, зокрема про Росію, яка роздає на Донбасі свої паспорти. Видача сотням тисяч українців на окупованій території України сотень тисяч паспортів іншої держави. Що це, як не доказ міжнародного злочину? І якщо він на це дієво, потужно не відреагує, що це, як не доказ того, що оживляти ООН пізно? Серед меседжів, що пролунали від Зеленського із трибуни, і слова щодо пандемії. Президент наголосив, державам світу, які рятуватимуть тільки себе, буде соромно дивитися іншим в очі. І вакцини від коронавірусу мають розподілятися справедливо. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ановченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Президент Франції не приїхав на Генасамблею ООН, а голова МЗС країни дозволив собі випади на адресу президента США. Усе через підводні човни для Австралії, які мала будувати Франція, але тепер це робитимуть Сполучені Штати. Європейські лідери кажуть, що вкрай розчаровані діями Вашингтона. І що вони робитимуть далі, про це Олена Абрамович. Ми очікуємо відповіді на низку запитань. З однією з наших держав-членів повелися неприйнятно, і потрібно із цим розібратися, перш ніж продовжувати співпрацю. Некоректно США повелися з Францією, вважають у Брюсселі. Париж будував підводні човни для Австралії, проте Вашингтон запропонував Канбері привабливіший контракт, а угоду з французами розірвали. І тут не стільки питання в тому, що сталося, скільки як це було зроблено, наголосила президентка Єврокомісії. Без консультацій, поза спиною ЄС. Нагадав про це австралійському прем'єру і очільник Євроради Шарль Мішель. Прозорість та лояльність – це основоположні принципи для міцного партнерства. І добре, що в нас є нагода з'ясувати всі деталі ситуації. Своє невдоволення станом справ Шарль Мішель вилив американській пресі. Трамп хоча б відкрито не любив Європу, сказав Мішель, а Байден просто увів в оману Францію та інших європейських партнерів щодо індотихоокеанського регіону. Залишив їх поза грою. З новою адміністрацією Джо Байдена Америка повернулася. Це було історичне послання нової адміністрації. І тепер у нас виникає запитання, що означає «Америка повернулася»? Вона повернулася в Америку чи ще кудись? Ми не знаємо. Утім, Джо Байден на зустрічі з британським прем'єром Борисом Джонсоном почав розповідати про майже століття тісного партнерства між Австралією, США та Великою Британією. Запевнив, безпека Тихоокеанського регіону тепер під контролем. Ми продовжимо працювати і сьогодні. Поговоримо про амбіції, заявлені на саміті G7. Ми беремося за нашу оновлену Атлантичну хартію, перетворюємо її на реальні дії. І це відіграє важливу роль у викликах, з якими ми стикаємось. Де серед цих викликів місце ЄС у Брюсселі ще з'ясовуватимуть. Роздмухувати конфлікт довкола субмарин далі європейські лідери не бажають. Дипломати вважають, що все-таки це радше комерційна суперечка між Парижем та Канберою. Президент Макрон досі жодного разу її не прокоментував, на Генасамблеї ООН до Нью-Йорка демонстративно не приїхав. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Після розмови з Джо Байденом Еммануель Макрон таки погодився повернути посла до США. За словами французького керманича, Вашингтон не відмовиться від участі у новій оборонній спілці. Натомість Байден пообіцяв не виключати Париж із майбутніх оборонних рішень в Індо-Тихоокеанському регіоні. А також США надаватимуть додаткову допомогу французьким силам в антитерористичних операціях у Сахелі.
Штам Дельта фактично витіснив решту варіантів COVID-19, заявляють у ВООЗ. За їхніми даними, 99% хворих на планеті інфіковані саме цим видом вірусу. Решта штамів Альфа, Бета, Гамма становлять менше, ніж 1%. Наразі Дельту вже зареєстрували у 185 країнах світу. Уперше її виявили восени минулого року в Індії. Відмінність цієї мутації у симптомах. Зазвичай першим з'являється нежить, водночас смак і нюх не зникають. Тож інфіковані часто плутають коронавірус з іншими хворобами. Сполучені Штати пожертвують ще 500 мільйонів доз протиковідної вакцини Pfizer іншим країнам. Перші постачання планують на січень. Штати вже вклали понад 15 мільярдів доларів у глобальну боротьбу з коронавірусом і пообіцяли виділити іншим країнам мільярд доз загалом. Понад 160 мільйонів бідні країни вже отримали улітку. Сполучені Штати готові пожертвувати ще півмільярда доз Pfizer країнам з низьким та середнім рівнем доходу по всьому світу. Ці партії ми плануємо передати їм протягом наступного року. В американському місті Луїсвілл невідомий обстріляв автобусну зупинку, де були школярі. Двох підлітків ушпиталили, один з них помер у лікарні. Діти саме чекали транспорту, коли невідомий відкрив вогонь з машини, яка проїжджала повз нападника, досі розшукує поліція. На Канарському острові Ла-Пальма триває евакуація через виверження вулкану. За 4 дні, відколи прокинулася вогнедишна гора, лава вже знищила 150 будинків, а також школи, комунікації і бананові плантації. Основне джерело заробітку місцевих жителів. Потоки розпеченої породи поволі стікають на узбережжя. Надзвичайні служби намагаються спрямувати їх обіч людських жителів, однак поки марно. За прогнозами вчених, у понеділок лава досягне океану. І це може спровокувати вибухи та викиди небезпечних газів. Мініатюрне мистецтво створює скульптор із Єгипту. На кінчиках олівців Ібрагім Белал вирізає фігури фараонів, використовує лише мікроскоп, ніж і пензлик. На різьблення однієї крихітної постаті митець витрачає 40 годин. Ібрагім має на меті створити музей міні-скульптур, які відтворять всю історію Єгипту від епохи фараонів і до сьогодення. Це мистецтво рідкісне. Мало хто спеціалізується на цьому, оскільки таке різьблення складне і вимагає від художника певних навичок, як от знання анатомії та мистецтва скульптури загалом. Усе це необхідно, щоб відтворити справжні і точні розміри фігури. У Бангкоку автопарк таксі переобладнали під міні-ферму. Грядки встановили просто на дахах машин. Через пандемію попит на послуги таксистів катастрофічно знизився, тож транспорт простоює незатребуваним. А водії занепали духом, адже більше не можуть сплачувати за оренду авто. От керівництво компанії вирішило знайти заняття співробітникам. Завдяки мікрогородикам водійська спільнота має свіжі овочі до столу, а ще знімає стрес, споглядаючи, як росте врожай. А у урядові країни цей автопарк натякає, бізнес потребує підтримки за умови карантинних обмежень.